Сьогодні підсумки продовжують роботу в прямому ефірі. Вітаємо всіх, хто долучився до програми. Ну і повертаємося до стрілянини. В середмісті столиці, нагадаю, на очах численних перехожих близько 5-ї вечора невідомі розстріляли позашляховик Range Rover. Загинула 3-річна дитина. На місці злочину знаходиться наша кореспондентка Вікторія Дмитренко. Вікторія, вітаю. Чи вдалося поліції встановити нападників і які нові обставини події, що сталося в центрі Києва? Те, що зараз ви можете бачити, місце інциденту огороджено попереджувальними стрічками. На місці працюють правоохоронці, кінологи. Поліція вилучає відео з камер спостереження. Ми поспілкувалися зі свідками, і те, що вони нам повідомили, мовляв, невідомий чоловік підбіг до рейндж-ровера і поцілив у машину. Куля влучила, цілив у водія, куля влучила у дитину. Свідки кажуть, вони бачили, як дитину виносять на руках, визивають швидку, голосні крики. І те, що відомо, що станом на зараз дитина загинула у кареті швидкої допомоги. Давайте послухаємо, що кажуть свідки. Тут стояв стілець, я сиділа, пила каву, говорила з подругою, відбувся звук пострілу, я побачила, як на переході стоїть дві машини, чорний Range Rover і сіра машина, металічний колір, седан. Машина швидко рушила звідси по зустрічній смузі. Вниз по вулиці, з Range Rover вибіг батько з дитиною на руках, почав кричати швидку, допоможіть. Чи стріляли з машини, чи стрілок підбіг, і це сталося просто на вулиці? Нам правоохоронці не підтвердили і не спростували цю інформацію. В соціальних же мережах з'явилася інформація про те, що стрілок – це колишній підприємець, вибачте, потерпілий – це колишній підприємець з Донеччини, депутат Київоблради. Але і про цю інформацію нам нічого правоохоронці не кажуть. Зараз поліція вже вела оперативну операцію «Сирена» для того, щоб знайти машину, з якої стріляли. Невідомий чоловік стріляв у потерпілого, але куля потрапила у 3-річного хлопчика. Його негайно госпіталізували до медичного закладу, але по дорозі до саме лікарні хлопчик помер. Наразі правоохоронці спілкуються зі свідками та очевидцями події. Слідчі дії досі тривають, ми продовжуємо перебувати на місці і вже відомо, що подію кваліфікують як умисне вбивство. Якщо провину доведуть, то винуватцю загрожує до 15 років позбавлення волі. Студія. Дякую.